На календарі середа, 12 червня. Інформаційний випуск новин традиційно у цій порі готовий до вашої уваги. Упродовж випуску мої колеги розкажуть про наступні події. День жалоби на Закарпатті. Трагічна аварія. Врятували родину Лелек. Людська допомога. Найспритніший рятувальник. Змагання ДСНСників. Туристичний сезон на Закарпатті розпочато. Звістка про смерть 5 жителів Тячівщини учора, 11 червня, облетіла всі місцеві ЗМІ та соцмережі. Найпершим поширив інформацію те, що у річці поблизу села Тарасівка перекинулась вантажівка ЗІЛ та є жертви один Роман Келемен на своїй сторінці Facebook. Мої колеги з'ясовували обставини інциденту у поліціянтів та рятувальників. Про що дізналися журналісти у наступному сюжеті. Першими о 17:45 11 червня отримали повідомлення про тіло людини у річці Терешул поблизу села Тарасівка рятувальники. Ще через годину о 18:45 надійшло ще одне повідомлення про виявлення двох тіл чоловічої статі на відстані від того місця, де на значній відстані від того місця, де знайдено було першого загиблого. Знову ж таки, ще через годину надійшло третє повідомлення про виявлення ще двох тіл осіб чоловічої статі. Вантажівка знаходилася на значній відстані, десь близько 3 кілометрів від того місця, де знайшли тіла людей. Попередня інформація вважається такою, що під час руху гірськими стежками вантажний автомобіль накрив силовий потік. Як наслідок, машина пошкоджена, в салоні, вірніше, в автомобілі перебувало 5 людей, всі вони загинули. В операції пошуку та вилучення 5 загиблих чоловіків задіяли 8 рятувальників, 15 поліцейських та майже 30 місцевих жителів. Згідно з інформацією, яку оприлюднили на сторінці Facebook Роман Келемен, люди пішли на заготівлю дрів. Машина зірвалася згори та впала у річку. Серед жертв – місцеві жителі та працівники лісгоспу. До ДТП безпосередньо працівники лісгоспу ніякого відношення не мають, так як у лісгоспа немає власного автотранспорту, а серед 5 загиблих дійсно є 2 працівники лісгоспу, які поверталися з роботи і попали під негоду. Орієнтовно 17:20 наших 2 лісорубів, працівників державного підприємства Тячівське лісове господарство, поверталися з роботи додому. Поблизу села, де вони проживають, у лісі, в густому місці, їх застала дуже сильна злива з градом, яка спровокувала силовий потік. І цей силовий потік зніс їх, а заодно і машину якусь із села, ЗІЛ-131, з трьома, нам відомі їхні прізвища, але то не наші працівники, жителями села Тарасівки. Відвантаження там не повинно було бути ніяких, бо там вже не було людей. І не планувалося. Там одна машина зранку була, її відпустили і все. А люди офіційно поверталися з роботи. До поліції повідомлення надійшло о 19:00. На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група. Наразі обставини інциденту з'ясовують правоохоронці. Під час обстеження території виявила тіла 5 осіб. Вони були розміщені на різній відстані. Так само було виявлено автомобіль, вантажівку марки ЗІЛ у перевернутому стані. Тіла були розміщені вздовж річки. От йде мова про громадян, місцеві мешканці від 28 до 56 років, всі чоловіки. Вони загинули. Попередньою причиною аварії є те, що внаслідок негоди авто перекинулося, а в зв'язку з тим, що була сильна злива, піднявся рівень води, і, власне, це спровокувало те, що тіла рознесло по території. Слідство ведуть працівники відділу з розслідування злочинів у сфері транспорту обласного управління Нацполіції. Відкрито провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть кількох осіб. Наразі призначено ряд експертиз, у результаті яких встановлять остаточні причини аварії.
Очільника Закарпатської СБУ звільнено через контрабанду. Про це під час брифінгу у вівторок повідомив заступник глави адміністрації президента Руслан Рябошапка. За його словами, звільнені керівники регіональних управлінь відзначилися у негативному плані у явищах, які пов'язані із контрабандою. Йдеться про керівника відомств в Одеській області Олександра Довженка, у Львівській області Олександра Ткачука, у Вінницькій області Олега Зозулю, у Закарпатській Володимира Пахнюка і в Чернівецькій області Руслана Сторожука. Це ті регіони, де було зафіксовано багато явищ, пов'язаних із контрабандою, стверджує Рябошапка. Вчора президент Володимир Зеленський звільнив Володимира Пахнюка із посади голови обласного управління СБУ в Закарпатській області. Указ президента України номер 396/2019 про звільнення Пахнюка із посади начальника управління Служби безпеки України в Закарпатській області розміщено на офіційному сайті глави держави. Редакція М-студіо звертається до міського голови Мукачева. Шановний Андрію Вікторовичу, редакція ТРК М-студіо на вашу адресу надсилала ряд інформаційних запитів, термін відповіді на які, згідно закону, спливає на цьому тижні. Ми всі живемо у цифровому світі, тож просимо і вас, як молодого прогресивного мера, не відставати від розвитку технологій та мотивувати ваших підлеглих іти в ногу з часом. В епоху всесвітньої діджиталізації, коли президент обіцяє зробити країну цифровою, перенести все управління в смартфони, просимо органи Мукачева міської ради вчасно реагувати на інформаційні запити, адже сучасні технології дають безмежні можливості для того, аби уникати старих методів пересилання інформації, тобто поштою та паперами, витрачати ресурси та час. Закликаємо мера Мукачева, швидше реагуйте на інформаційні запити журналістів, адже приховувати від громади міста вам нема чого. Адже згідно декларації ви далеко не бідна людина, тож ми переконані, що жодні так звані відкати вас не цікавлять. Тому просимо надати нам інформацію, про яку запитували, і термін надання якої спливає на цьому тижні. Нагадуємо, не зволікати та надати все вчасно, як того й передбачає законодавство, у п'ятиденний робочий термін. Редакція ТРК М-студіо готова передати флешки чи інші носії, які потрібні для передачі запитів, аби на них не витрачалися народні гроші. Дякуємо за порозуміння та віримо, що ви чесна та порядна людина. Сьогодні зранку на Рахівщині у селі Ділове люди перекрили дорогу, вимагаючи її ремонту. Скільки триватиме акція, наразі невідомо. На місце протесту прибула і поліція. Люди кажуть, що не розійдуться, поки не прибуде техніка і не почне працювати, бо обіцянкам вони вже не вірять. Нагадаємо, траса Мукачево-Рогатин міжнародного значення і її стан також заважає нормально працювати далекобійникам та рейсовим автобусам. В Ужгороді на Гарячому затримали ймовірну крадійку гаманця. Свідки переконані, що жінка витягнула у пасажира маршрутки гаманець із грошима. Про крадіжку ужгородських патрульних повідомили пасажири одного із маршрутних таксі. Інспектори оперативно наздогнали даний транспортний засіб і опитали пасажирів. Двоє свідків пасажирів маршрутки прямо вказали на ймовірну крадійку. Щоб уникнути відповідальності, жінка спробувала непомітно підкинути гаманець на підлогу неподалік. Для подальшого з'ясування обставин події правоохоронці учасників інциденту доправили до Ужгородського міськвідділу поліції. Вчора зранку прикордонники Чопського загону затримали трьох невідомих, що намагалися дістатися сусідньої Словаччини в обхід пунктів пропуску. Військовослужбовці помітили, як троє чоловіків азійської зовнішності наближаються до лінії держрубежу. Затримані виявилися громадянами В'єтнаму і не мали при собі жодних документів. З метою притягнення правопорушення та притягнення до адміністративної діяльності іноземців доставили у відділення оноківці. Після з'ясування всіх обставин їх притягнуть до відповідальності за частиною 2 статті 204.1 КУПАП – незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. 10 червня на території загальноосвітньої школи номер 13 у Мукачеві охоронець виявив тіло жінки. Згодом експерти встановили, що за кілька днів до випадку жінка отримала важкі травми. Через це слідчі перекваліфікували справу за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, тобто нанесення умисних важких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті потерпілого. Наразі встановлюють причетних до цього злочину осіб. Патрульні затримали мукачевця через годину, як той скоїв напад. Випадок трапився 10 червня близько 23.05. Саме тоді до правоохоронців надійшло повідомлення про пограбування 17-річної дівчини на вулиці Духновича. Як зазначають у Головному управлінні Національної поліції Закарпаття, 28-річний, раніше судимий мукачевець, ішов на зустріч дівчині, повалив її на землю та відібрав від неї сумку з гаманцем, мобільний телефон, навушники, після чого втік. Патрульним вдалося затримати грабіжника протягом години. Чоловік поводився дуже агресивно, виражався нецензурною лексикою.
35-річному Закарпаттю світить до 10 років в'язниці за плани продавати наркотики. Як зазначає прокуратура Закарпаття, 35-річний мешканець Тячева звинувачується у зберіганні психотропів з метою їх подальшого збуту. Правоохоронці встановили, чоловік придбав метамфетамін, а потім його розфасував і зберігав у будинку для подальшого продажу. В ході проведення санкціонованого судом обшуку правоохоронці знайшли у нього розфасовані пакетики з метамфетаміном та псевдоефедрином. Відкрито провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, тобто незаконне придбання, зберігання з метою збуту психотропних речовин у великих розмірах. За це Закарпаттю світить покарання у вигляді позбавлення волі від 6 до 10 років із конфіскацією майна. Привітати найкращих та порадитися з ними про актуальні для міста питання. В рамках святкування 80-річчя створення Карпатської України міський голова Хуста зустрівся із почесними громадянами. Зустріч пройшла у форматі конструктивного діалогу. Очільник міста привітав присутніх та на завершення зустрічі вручив всім книги з історією міста. Захід відвідав народний депутат України Валерій Лунченко. В приміщенні міської ради зібралось близько двох десятків містян, які удостоєні звання почесний громадянин. Міський голова привітав тих, хто вболіває за розвиток рідного міста, та подякував за особистий вагомий внесок в розвиток Хуста. Я вважаю, що тут зібрався золотий генофонд нашого міста, району. Люди, які в свій час зробили дуже багато і роблять зараз для того, щоб наше місто Хуст, наша область, скажімо так, розвивалася і ставала ще краще такіше. Я би міг казати за кожну людину, яка тут є, дуже багато позитивного, бо вона наша є історія. І я хочу ще раз, в третій раз щиро подякувати кожному з вас за те, що ви долучилися до нашого міста, до нашого життя, до нашого суспільства. Присутнім на зустрічі був народний депутат України Валерій Лунченко. Народний обранець вважає, що великий життєвий досвід і вагомі досягнення є прикладом для молодих політиків. Об'єднавши зусилля в постійному діалозі, можна досягти хороших результатів та продовжити розвиток рідного міста. Для мене, як молодого політика, є високою повагою з вашого боку бути присутнім серед вас. Бути присутнім і поспілкувати з вами, тому що кожен із вас для мене є в тій чи іншій сфері є орієнтиром. Для кожного з вас в цьому житті була відведена певний час, певна історія для того, щоб залишити після себе правильний слід. Серед почесних громадян присутні представники різних сфер діяльності. Всі вони готові і зараз допомагати та робити внесок в процвітання рідного краю. Я пропрацював майже 50 років у галузі права, із них 40 років суддею, із них 30 років головою суду Хоцького районного суду. І мені дуже знайомі ці питання, болючі питання. І благоустрою, і інших спорів, які виникають, земельні спори, які виникають в житті нашого міста і району. В підсумку всі учасники заходу залишились задоволені зустріччю. У Мукачівській міськраді відбулося засідання комісії із питань бюджету громадських ініціатив. Крім членів комісії, на засіданні запрошені були керівники структурних підрозділів, які оцінили кожен проект на предмет відповідності законодавству і можливості їх реалізації. Також на засіданні кожен автор мав можливість запрезентувати всім присутнім свій проект. Відповідно до положення про бюджет громадських ініціатив, вже з 15 червня розпочнеться наступний етап загальноміське голосування. Воно триватиме до 30 червня включно. Кожен мукачівець, кому на момент голосування виповнилося 14 років, матиме можливість підтримати один великий та один малий проект. Підтримати проекти можна буде в електронному вигляді шляхом авторизації через ЕЦП, ID-банкінг та картки Мукачівця, а також в паперовому вигляді через ЦНАП шляхом заповнення бланку і для ідентифікації, пред'явивши паспорт громадянина України чи ID-картку. За звання найспритніший рятувальник змагалися ДСНСники з усіх районів Закарпаття. 12 червня в аварійно-рятувальному загоні спецпризначення в Ужгороді стартував чемпіонат управління ДСНС України у Закарпатській області із пожежно-прикладного спорту. За результатами заходу сформують команду, яка представлятиме Закарпаття на всеукраїнських змаганнях. Про захід детальніше у сюжеті. 200 рятувальників з 14 команд з усіх куточків Закарпаття змагалися у швидкості та вправності за звання кращого на майданчику аварійно-рятувального загону спецпризначення в Ужгороді. Знімаємося постійно, звичайно, 100-метрово, підпрацьовуємо все поелементно,
З'єднання рукавів, бум, забор, старт правильний, тренуємося. Все найважче? Друга доліжка, не знаю. Вся дистанція важка, тому якось нема чогось найважчого. Привикли, чуть-чуть нормально. По бойовому будемо пробувати, будемо старатися, тому що потрібно розвиватися, і це в першу чергу показує, наскільки цей спорт важливий для нас всіх, в першу чергу, для нас, пожарників, для людей в цілому, так сказати. І плюс воно буде краще в тому плані, що людина зараз підготовиться, а потім в майбутньому вийде так, що якщо, не дай Бог, якась ситуація надзвичайна, то вже не буде ніякого страху, так сказати, не буде ніякої затримки. Тобто ми будемо робити свою справу. Чемпіонат управління ДСНС України Закарпатській області з пожежно-прикладного спорту організовують вже другий рік поспіль. Підйом по штурмовій драбині у вікно 4-го поверху, підйом по висотній драбині у вікно 3-го поверху навчальної вежі, 100-метрова смуга з перешкодами і найвідовічний наш від самого основний – це бойове розгортання від пожежної мотопомпи з подачею води. У команді по 8 чоловік у нас є. Іде в кожному виді виступає в індивідуальних змаганнях виступають у нас по 4 чоловіка від команди. В загальнокомандний залік зараховується 3 кращі результати. І також визначаються в особистому заліку кращі спортсмени. А, наприклад, по бойовому розгортанню це йде вже командний результат. За результатами заходу сформують команду, яка представлятиме Закарпаття на всеукраїнських змаганнях. Під різними прапорами, але з однією метою – врятувати життя, пройшли в Закарпатті ювілейні 10-ті медичні ралі. Протягом 3 днів із 5 по 7 червня 41 бригада екстреної медичної допомоги з усіх областей України та з-за кордону змагалися у різних дисциплінах. Хто переміг, знають мої колеги. Тести, лекції, практичні завдання, а ще ралі швидких. На старт, увага, поїхали! Протягом 3 днів на Закарпатті більше 40 бригад екстреної медичної допомоги з усієї України та 7 країн Європи змагалися за першість. Бригади мали низку завдань. Рятували школяря з пневмонією та анафілактичним шоком, жінку з серцевим нападом, а ще реанімували постраждалих з отруєнням ліками та септичним шоком. Працювали і на ДТП. Під різними прапорами, але з однією метою – врятувати життя. Які саме завдання? Їх чекає у наступному раунді, медики не знали. Та умови роботи і змодельовані ситуації наближені до реальних. Все заради вдосконалення свого вміння роботи в реальності. Насправді ми хочемо цим самим, крім того, щоб зібрати всіх разом спеціалістів, це те, щоб вони поспілкувалися між собою, знали, де хто як працює, тому що є специфіка в кожному регіоні, могли поспілкуватися з закордонними фахівцями в цій галузі, поділитися своїми враженнями про їхні системи, про нашу систему. Найбільше у нас є трансформація екстреної медичної допомоги. Цьогоріч медичні ралі пройшли вже в 10-те. Відповідно, перше, друге та третє місця у різних номінаціях та конкурсах. У змаганнях «Закарпатські медичні ралі 2019» вибрали такі команди. Серед українських команд – Полтава, ОЦ-ЕМД, Суми, ОЦ-ЕМД. Продемонстрували гідний рівень і закарпатські медики. Дві закарпатські команди – студентів-медиків УЖНУ та Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги – стали призерами всеукраїнських змагань «Закарпатські медичні ралі 2019. Змагання повністю наближені до реальності, тому що реально, якщо послідити по змаганнях, може статися в будь-який момент, скажімо так, десь приблизно 40% таких викликів є. Серед іноземних команд кращими стали медики з Литви. Ну а абсолютними чемпіонами цьогорічних змагань швидких стала команда приватної клініки з міста Київ. Найбільший автобусний перевізник Європи «Фліксбас» запускає автобусні рейси до країн ЄС із Wi-Fi і флікс-розвагами на борту, доступним туалетом у дорозі, розетками і екологічно чистим парком. 11 червня перевізник «Фліксбас» провів презентацію, на якій розповіли про плани на 2019 рік запустити рейси з Києва, Львова, Харкова, Дніпра, Одеси, Чернівців, Івано-Франківська, Вінниці, Тернополя. Вартість квитків міжнародних рейсів починатиметься від 5 євро. Зазначимо, що квитки на рейс Київ-Відень, який буде їхати через Закарпаття,
Закарпаття можна купити від 5 до 15 євро. Зокрема, квитки вже є у продажі. З Ужгорода до Відня вартість квитка складає 15 євро. У Віршавському селі Донковиця люди врятували родину лелек. Стовп, на якому було збудовано лелече гніздо, за роки прогнив, а буквально вчора впав на землю разом із пташенятами. Та місцеві відразу прийшли на допомогу птахам. Вони збудували для лелек нову тимчасову оселю. Про зворушливу історію порятунку дивіться в наступному сюжеті. Врятувати родину лелек вдалося завдяки згуртованості місцевих жителів. Після того, як їх гніздо впало зі стовпа, люди збіглися і збудували для птахів тимчасову оселю. Збудували гніздо на стовпі обабіч дороги лелеки ще понад півстоліття тому, розповідають жителі Донковиці. З того часу птахи щороку сюди прилітали, щоб вивезти потомство. Та з роками стовп підгнивав, аж поки не впав разом з пташенятами. Це було, коли стовп се нахилив, та до бурів, четвер, коли свято було знесення. Та він се нахилив, а вчора, в пів третьої міцного, ото лише упало. Все. Ну, стара полетіла, а маленькі осталися всі троє там і впали там у того ярка. Місцеві збіглись сюди за лічені хвилини, щоб допомогти лелечій родині. Люди по тому прийшли, дзвонили за електриками, прийшли електрики, світло освободили, то їх підняли, тих маленьких, і понесли туди у двір на траву. Ну, стовп повтягали, порізали і пішли. А потім вже після обіду невістка прийшла з роботи, і тут сусіда, та так, що взяли по дому, взяли тут і стойки, та самі тут склали там, поставили їм того, одного ножка поламана. Ну, та, або раненько я корову пущала, та вони всі троє живі, вони там усі, і мати носить їсти. Зараз тутешні планують збудувати більш надійну опору для нової пташиної оселі. Сподіваються, лелекам сподобається, а поки при можливості будуть птахів підгодовувати та приносити воду, як, власне, робили і торік під час сильної спеки. Того року була жара, от не було води і вже місні населення вже поставили там люди відро, щоб вони з водою мали, що дуже була спека така, що вони не витримували, бідні. Ну, а тут для них така місцевість, тому що тут везде лагуни, озера, водойм, питаються вони там. Така місцевість красива для них. І вони полюбили собі, і красиво живуть. Тутешні кажуть, лелечих гнізд в їх селі, мабуть, більше, ніж усьому Закарпатті. Самі ж такому сусідству з грасійними птахами лише тішаться. Просто любуємося, то ж природа, то такого рідко де буває. Чого вони... А тут у нас у селі багато таких місць, що є. Є там наверху, є там серед села, тут ніже на установці, напроти церкви теж є айстри. Такі, що проїжджають, хтось так каже, що все це село, цих лелек. Птахів, які вже встигли стати повноцінними жителями Донковиці, місцеві охороняють як можуть. Переконані, таке сусідство з лелеками – це гарний знак долі. Солотвинські озера вже починають приймати відпочивальників. Через опади сезон тут відкрився трохи пізніше, ніж торік. Однак туристи з усієї України вже починають з'їжджатися до відпочинкових баз та бронювати номери. Більше про особливий відпочинок на Солоних озерах дивіться далі. Закарпатське мертве море – так відпочивальники називають Солотвинські озера. Вода тут тримає на поверхні навіть тих, хто не вміє плавати завдяки високій концентрації солі. Вже не вперше тут Вікторія з Києва. Приїхала з бабусею та дідусем. Задоволення, каже, через край. Мені тут дуже подобається плавати на спині, а також мені подобається загоряти. Ну, просто плавати. Вода так, якщо відпуститись, то воно тебе піднімає, і на спині, коли лежиш, то воно тебе тримає просто. Дуже подобається. Ці озера колись утворились після промислового видобутку солі. Місцеві використали таку природну особливість для розвитку туризму. Побудували відпочинкові бази та басейни як з прісною, так і соленою водою. Озера облагородили, поруч встановили альтанки. Приїжджаємо кожен рік, купаємося, віддихаємо. Подобається, їздимо кожен рік. Гарно, полезно для здоров'я, солена вода. Стараємося приїжджати, коли виходить. Людей поки небагато. Цього року сезон через затяжні дощі розпочався трохи пізніше, ніж зазвичай. Однак туристи з усієї України вже починають з'їжджатися до відпочинкових баз та бронювати номери. Ребенка привезли легкі полічить. Нравиться дуже. Не знав, що у нас на Україні є такі міста. Настільки прекрасні. Кому треба це мертве море, красне, коли от. Узнали з інтернету. Ну, безумно нравится, но контрастність води. Шикарная. Горячая, холодная. Ну, обалдеть. В обед так вообще она нагревается сверху, совершенно горячая. Там мельче озеро, там такая она, среднего. Там вообще кипяток. Поэтому, ну, очень нравится, тут еще грязи.
то, що природно, це полезно. Нам дуже подобається Солотвино. Тут хорошо віддихати, хороші люди, дуже гостєприємні люди. Вода дуже тепла, хороша, полезна для лічення. Я не знаю, чи на Україні є ще такі десь місця, тому що я не дуже багато де їздила, але нам тут дуже подобається. Та окрім задоволення від купання, відпочивальники отримують і користь для здоров'я. Ця вода має благотворну дію при ревматизмі, хворобах органів дихання та шкіри, а також при проблемах з суглобами. На третій день починаєш чувствувати і кожу, і все, і навіть сустави некоторі гнуться краще. Мені здається, що в мене не так болять ноги, що я вже приїжджаю сюди не один рік, ми кожен рік сюди приїжджаємо. І мені вистачає на рік того времени, що я тут побуду, суглоби в мене, як будто би, не так болять. За словами туристів, ціни тут досить демократичні. Та головне, кажуть, що такий відпочинок дійсно особливий. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск понеділка, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Нові автобуси, вартість та маршрути. Занедбаний будинок, обурені мешканці. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Хорошого вечора. Бувайте!